Я родзім, ще била, не пробачу. Не для мене переможний бич. Знай одно, не кайся, не плач. Ні зітхань немає, ні злоби. Тільки все у гордість замінила, що тобою дихало і цвіло. А її тверда й холодна сила придушила тепле джерело. Але навіть за твою ж підсруту стріл затрутих я тобі не шлю, бо не вмію замінять в отруту відгоріле сонячне. Люблю.